Доброго дня! Я пропоную сьогодні поговорити про за та проти карантинних методів в різних країнах, але не просто в форматі узагальнення, а в форматі першопричин, чому в ряді країн карантин працює краще, в ряді країн гірше, і відповідно подумати на ці теми. Також зважити, безумовно, бюджетні аспекти, і бюджетні асигнування в кожній країні. Чому, по-перше, карантин десь працює, десь не працює? Перше – це поведінка. Давайте будемо відвертими, що в країнах, де існує самодисципліна, це формується з дитинства. Інструкції в дитячому садочку, повага одне до одного, чіткі місця навіть для парковки автомобілів, де ваші батьки їх паркували, чи чітка система оплати громадського транспорту, так само формує стереотипи, що перероджуються потім в певні поведінкові моменти. Тому природне, припустимо, зберігання соціальної дистанції в крамницях, повага до здоров'я одне одного, дійсно вихід з певною обережністю, більше присутній в західних країнах, тому що правила гри, скажімо так, вони промальовані ще з дитинства. Давайте будемо відвертими, що в пострадянських країнах і в Україні ми часто самі встановлюємо правила, чи емпірично їх встановлюємо, тому такої культури відчасти немає. Я не кажу, це погано чи добре, я кажу про факт, який присутній. Другий факт – це, безумовно, факт якості і фінансування медицини. В багатьох виданнях зараз пишеться про певний колапс в Сполучених Штатах, колапс в Італії. Я писала про це детальний блог, про особливості нашого поведінки, і нашої точки зору, що формується медіа. Давайте будемо відвертими, 99,9% не були в жодному госпіталі під час коронавірусу ні в Італії, ні в США, ні в інших країнах, про які пишуть і страшні фотографії викладають. Але формується спільна паніка, і ми так само, як тоді, коли відбувається теракт в певній країні, відчуваємо себе в небезпеці. Це називається праймінг мислення, в цілому класична річ, яка, на жаль, присутня в період, коли ми всі надто знаходимося в інформаційному потоці. Тому говорити, це, безумовно, використовується в політичних цілях. Минуле відео я описувала, припустимо, відносини Трампа з головою Всесвітньої організації здоров'я, що при ООН, ВОЗ, і приводила там приклади, як це використовується. Але тим паче, які проблеми у світі зараз присутні, на які я б, власне, звернула увагу. У багатих країнах є одна проблема в тому, що, припустимо, по США існує система медичного страхування, за яку потрібно платити. За Обами, за цю систему медичного страхування платити, якщо ти бідний, а бідний – це родина, яка заробляє, якщо не помиляюсь, 70 чи 80 тисяч доларів на родину на рік офіційно, це бідна родина, то вони отримували безкоштовне медичне страхування для себе і дітей. Це називалося Medicare, Medicaid системи. І, відповідно, Трамп відчасти виграв вибори, тому що він казав, що а чому працюючі американці мають платити за людей, які мало працюють? Це складне питання соціальної справедливості, тому що відчасти дійсно присутня ситуація, коли люди, припустимо, працюють там легально 5 годин, потім нелегально працюють ще 5 годин, але не хочуть купувати медичне страхування. Чи вважають, що, припустимо, навіщо мені купувати медичну страховку, якщо я піду там, в випадку якоїсь нестрашної ситуації, до дешевого лікаря, заплачу йому $200 і, відповідно, вирішу свою проблему. Ця ситуація, вона має місце, в внутрішньополітичній дискусії в США, але тим паче
все ж таки система страхової медицини і система госпіталів, які вибудовані за рахунок саме цих закумульованих коштів зі страхової медицини, як на мене, вона є здоровою і вона є такою, яку відчасти варто наслідувати. Те, що по коронавірусу дійсно Трамп прийняв рішення в певний момент про безкоштовне тестування для всіх щодо коронавірусу, але так само, знову ж таки, припустимо, складні медичні сервіси, да? Якщо в людини немає страховки, то вони досить дороговартісні. Але ці правила гри всі розуміють, тим паче подивіться на рівень життя, рівень задоволеності життям, рівень, власне, вік, да, середній, і тоді ми можемо аналізувати, чи якісно тут працює медицина. Тобто, як на мене, оці стереотипи, що все не працює, колапс, вони абсолютно голословні. Є інші системи медичного страхування, припустимо, як в Німеччині чи Ізраїлі, коли будь-яка працююча людина, вона, по суті, має або державне медичне страхування, да, тобто базовий пакет, або може придбати собі там пакет, скажімо так, більший пакет послуг. От в Німеччині, якщо ти платиш, ти, припустимо, можеш там без черги, да, скажімо, йти до лікаря чи мати собі палату одномісну, а не там в трьох, якщо ти за страховку платиш. Якщо в тебе базова страховка, то, вибач, тобі потрібно чекати, і палата буде гірша. Але тим паче це абсолютно все рівно вкладається в принципи соціальної справедливості, так само, як в Ізраїлі, будь-який резидент, що живе в Ізраїлі, да, працює, платить податки, він отримує доступ до так званої больничної каси, в них є назва відповідно цього, і ти обираєш певну структуру, яка тебе обслуговує, але за твої соціальні внески. Знову ж таки, хочеш більше, будь ласка, тоді купуй уже в приватної структури більший пакет послуг. В нашій країні солідарна система, на жаль, не працює, і я думаю, що я не буду новинарем, що більшість послуг вони оплачуються в цілому в нефіксованому певному об'ємі, так само, як і купівля ліків, так само і плата лікарні, часто хабарі, часто закупівля тих самих ліків, які були закуплені за державний кошт, повторно за приватний кошт. Тобто всі ці проблеми ми знаємо, і зараз вони стають загалом дуже гострими. Саме тому проблема, яка існує в Україні, припустимо, яка існує в США, вона не однакова з системою медичного забезпечення. Проблема в США в тому, аби просто госпіталі не були перевантажені в певний період, і всім були надані якісні медичні послуги, в тому числі старіючому населенню. Тому суть карантину в першу чергу в цьому. Давайте будемо відвертими, що також в цих країнах рахуються видатки в цілому на кожну особу, да, і видатки на лікування. В Україні це піднімає інше питання комплексної медичної реформи. У мене є своя позиція з приводу трьохрівневої моделі страхової медицини, яку ми можемо розглянути далі. І відповідно від цього останнє питання – це суть карантину і економічні моменти, які піднімає в тому числі от зараз прем'єр-міністр Шмигаль, підняв важливе питання, як на мене, воно дуже доречне і відверте досить про те, що карантин – це в тому числі економічні наслідки. В США ключові аналітики Блумберга, припустимо, по світу зробили три матриці. Одна оптимістична, що люди повертаються після карантину на роботу і, відповідно, підвищують споживання. Да, можливо, для США це буде працювати, але коли є за що споживати. За соціологічними дослідженнями, я думаю, що і прем'єр Шмигаль їх там бачив, у людей в Україні більше 60%, до речі, дані про бідність ООН підтверджують ті самі цифри, у нас у людей немає коштів, да? Тобто вони не можуть жити більше місяця за кошти, які заробили. Тобто, по суті, простими словами, більшість людей живуть від зарплати до зарплати. І це в тому числі мінуси тієї системи «отнять і поділіть», да, яка
існує в сучасній Україні. Да? Тому питання охорони здоров'я, яке зараз, як на мене, погано, що не вирішується, і погано, що в цілому ключовим відповідальним спікером, по суті, є заступник міністра, а не міністр. Питання Шмигаля, воно доречне, да? Тобто питання економічного розвитку і, власне, можливості для людей заробляти. Тому що чим довший карантин, тим, відповідно, більш складна економічна ситуація. За іншими моделями світовими, які моделювали в Сполучених Штатах, ну, ключові економісти світу, знову ж таки, вони не оптимістичні. Да? Тобто це така затяжна рецесія, про це говорить і голова МВФу, пані Крісталіна, про це говорить і голова Всесвітньої організації здоров'я, тому що економічні фактори дуже пов'язані в тому числі із здоров'ям. І, як на мене, тут не варто все ж таки цю ситуацію затягувати, але варто почути, в тому числі від уряду і від парламенту, який потім затверджує відповідні законопроекти, да, декілька відповідей. Перше, план відновлення економіки, да, відверті показники по економічні, да, і відповідно ключові галузі, які будуть дотуватися, і план відновлення економіки по ключовим галузям. Створення робочих місць, знову ж таки, було заявлено про цей план, але за рахунок чого він буде відбуватися. Адже під час скорочення споживання абсолютно зрозуміло, що скорочуються і робочі місця. Друге, це знову ж таки чіткий план розвитку медицини, тому що коронавірус чітко акцентував увагу на те, що далі так не можна. Далі це працювати так не може. І, як на мене, тут потрібно бачити абсолютно чітку модель розвитку страхової медицини в Україні. Це питання 50 років. Ну, не можна з цим уже абсолютно затягувати. І третє, це, безумовно, питання розподілу міжнародних коштів, тому що я не є прибічником позиції Зеленського по голосуванню по землі лібертаріанців, віддати всі активи. Тобто, як на мене, його позиція, вона або вкрай неграмотна, або просто злочинна. Да? Я не можу сказати його основний мотив, але тим паче ми отримуємо досить відносно невеликі кошти від МВФ. Хоча в світі багато кредиторів, да, МВФ просто працює тоді, коли вже інші не працюють. Я про це теж окремо розповідала, якщо цікаво, подивіться відео. І, відповідно, куди ці кошти будуть направлені. Тому що, якщо ці кошти, знову ж таки, класично перед виборами будуть направлені на проїдання, то це поганий варіант. Українці мають знати, куди вони будуть направлені, за рахунок чого будуть створені робочі місця. Якщо вони плануються створюватись. І, безумовно, останнє – це критика світова, що багато урядів виділили внутрішні кошти на дотування ключових сфер, на дотування громадян. Звісно, в розвинених економіках, де трильйонами, не дивлячись на внутрішній борг, може оперувати виконавча гілка влади, у нас ці суми скромніші. Але тим паче, знову ж таки, в поправках до бюджету абсолютно чітко ми маємо побачити враховані, да, сфери, на що. Тобто, якщо не йде пряма дотація грошима, да, то можна ж приймати певні, припустимо, податкові пільги для галузей, які експортують і завозять гроші в країну. Тому це теж вкрай важливо побачити, і я сподіваюся, що уряд спільно з парламентом дасть нам деяку конкретику. Будемо чекати. Дякую вам.